Страждають від насилля. Переселенка, яка втекла від війни на Тернопільщину, потрапила у сексуальне рабство. Чоловік, який прихистив її з дитиною, вимагав розплати. Її просто чоловік там запропонував житло, що вона буде безкоштовно в нього жити з дитиною. Ось, і, можливо, щось трошки допомагати по домашньому господарстві. Ця жінка погодилася, тому що дитина проблемна, в дитини дитина інвалідності не мала, але мала затримку психічного і мовного розвитку. І ця жінка погодилася, тому що їй не потрібно було використовувати, ну, платити за житло. І ось вона так прожила 3 тижні, а через 3 тижні цей чоловік заявив про те, що вона, якщо хоче далі продовжувати в нього жити, вона має надавати йому сексуальні послуги, ну, послуги відповідного характеру. Жінка все ж знайшла сили та можливість звернутися за допомогою та втекти від кривдника. І такі випадки не поодинокі. З початком повномасштабної війни на території України значно збільшилась кількість звернень щодо різних видів насильства. Також почастішали випадки звернення від жінок, які через військовий стан змушені виїжджати за кордон, де потрапляли до рук вербувальників, котрі використовували українок як робочу силу. Жінка була в Польщі, поки вона ще не оформила там виплати на дитину, вона спочатку виїжджала з якимось невеличким капіталом, вони зняли житло, але потім ці гроші почали закінчуватися, ось, і їй запропонували роботу по пошиттю в швейний цех якоїсь військової форми. І ось ця жінка працювала фактично по 16 годин там, і вона працювала так 4,5 тижні, і нічого не заплатили, але коли вона почала говорити про те, що вона звернеться до поліції, їй віддали документи, її просто випустили. Ці історії розповідають, щоб застерегти. Щорічно 2 грудня відзначають Міжнародний день боротьби з рабством. Тому у Тернополі обговорили шляхи викорінення сучасних форм рабства, таких як торгівля людьми, сексуальна експлуатація та домашнє насилля. Наголосили, що в Україні діє проєкт «Тобою скористались», до якого масово звертаються постраждалі жінки. Тема торгівлі людьми та експлуатації стає все більше актуальною, оскільки люди шукають хоча б якихось засобів для виживання, шукають засобів для існування, для потенційної роботи. І цим, на превеликий жаль, є злочинці, які можуть скористатися. За статистикою, близько 32 мільйонів осіб стали жертвами насилля через наслідки війни. З прикрістю хочу стверджувати, що майже 90% людей, які проживали на тимчасово окупованих територіях, постраждали від насильства або від торгівлі людьми. І це є різні напрямки діяльності. Цими результатами ми ділимося із правоохоронними органами, із громадськими організаціями, із іншими донорами, які допомагають, підтримують і відповідно перенаправляють людей, які в першу чергу потребують і юридичної, і психологічної, і фінансової підтримки. Якщо ж ви вже стали жертвою сексуальної чи трудової експлуатації, не бійтесь звертатися за допомогою і телефонуйте на гарячу лінію.